Добрий день усім! І так, на нас сьогодні чекає захоплююча екскурсія столицею Бельгії – Брюсселем. Тож, сьогодні ми дізнаємося, що знаходиться всередині всесвітньо відомого Атоміума. Побачимо місто з висоти пташиного польоту. Будівлі в готичному стилі, площа, парк. І це ще не всі місця, які ми відвідаємо. Тож поїхали! Тож, будучи резиденцією ЄС, Брюссель відомий як столиця Європи, а його значення як центру міжнародного управління та бізнесу робить Брюссель справжнім глобальним містом. Він є домом для виконавчих компонентів ЄС, Європейської комісії та Ради Європейського Союзу. Крім того, у Брюсселі проходять засідання комітетів Європейського парламенту. Зараз перед нами чудова потрійна арка, споруджена на замовлення бельгійського короля Леопольда II на честь 50-ї річниці незалежності Бельгії в 1905 році. На самій верхівці височить бронзова колісниця з 4 кіньми, на якій їздить жінка-візник. Тут дуже багато символізмів, представлених у всьому цьому. Ця дивовижна будівля розташована в красивих садах поруч з королівськими збройними силами та військово-історичним музеєм. З кожного боку чудові колонади. Це головна визначна пам'ятка. І, на мою думку, її обов'язково варто відвідати. Вона має ширину 30 метрів і висоту 45. Скульптури, які їх прикрашають, представляють, як і Атоміум, бельгійські провінції. Це досить таки гарна картина, та й місцевість красива. Поруч з аркою дуже багато різних скульптур та пам'яток. Брюссель веде спокійний спосіб життя, але це не означає, що тут є дефіцит чим зайнятися, тож проблем з цим немає. А ми, не витрачаючи часу, йдемо до центру міста, а потім поїдемо до Атоміума. Тож, як я і сказала, зараз ми направляємося до площі Гран-Плас. Справді велична, з багатьма будівлями 17 століття. А ось і вона. Ця площа була відбудована після бомбардування наприкінці 17 століття та зайняла належне місце у списку об'єктів, що охороняються ЮНЕСКО. Колись тут знаходився центр влади Брюсселя, але тепер тут проводяться цілорічні публічні заходи. А ось це міський музей. Кому подобається моє відео, то, будь ласка, підпишіться, лайкайте, коментуйте. Це дуже допоможе у розвитку мого каналу. Ну а ми зараз будемо їхати до самого Атоміума. Направляємося до місця виставки 1958 року, де й досі стоїть культовий Атоміум. Споруда побудована саме для цієї виставки. Це один із головних символів Брюсселя, і він являє собою модель елементарного елемента кристала заліза, збільшеного у 165 мільярдів разів. А ось він усередині. Атоміум – це пам'ятник атомам за мир. Атоміум був створений у 1958 році для Експо 58. Футуристична споруда символізує атомну епоху, величезні можливості атомної енергії та її мирне використання у наукових цілях. Спочатку поверхню конструкції виготовляли з алюмінію,
Однак під час реконструкції у 2006 році його накрили сталевим покриттям. Атоміум мав бути лише частиною всесвітньої виставки, однак сталося, що він став однією з найбільш відвідуваних пам'яток Брюсселя. Вдень атоми сталі виблискують на сонці, а вночі підсвічуються спеціальним кольоровим підсвічуванням. А ось і міні-моделька міста. Атоміум – це надзвичайна споруда, яка одночасно є і музеєм, і оглядовим майданчиком, і розважальним закладом, і навіть рестораном. У найвищій сфері на 8-му поверсі розташований ресторан. Тут не тільки смачні страви, а й запаморочливі види на місто. На нижніх поверхах, на яких ми зараз знаходимося, розміщені тимчасові виставки. Є також постійний, який розповідає про 60-річну історію цього павільйону та про те, як він став символом Брюсселя та Бельгії. Тут можна переглянути архівні фотографії та документи з Експо 58. Зараз ми рухаємося на вищі поверхи. Чимсь нагадує космічний корабель. Тож ось так тут розважають туристів. Тож, як ми помітили, зсередини Атоміум пропонує не тільки найкрасивіший вид на Брюссель, але й абсолютно приголомшливу та сюрреалістичну прогулянку його внутрішніми просторами та об'ємами, що лише робить візит того вартим. Часто порівнюють з міжгалактичним космічним кораблем або декором підводного човна. Всередині Атоміум забезпечує просто чудову прогулянку. Ось і сам Брюссель. Тут можна побачити,
як проходять дні по всьому світі у прискореному режимі. До речі, такий унікальний у світі інтер'єр є результатом співпраці між двома братами. Бачачи таку картину, не дивуєшся, чого існують такі порівняння, як космічний корабель. Ми вже будемо йти, і ось наближається сувенірний магазин. Біля підніжжя Атоміуму розташовується парк Осегем, створений ландшафтним архітектором Жюлем Бюйсенсом у мальовничому англійському стилі. Він пропонує чудові краєвиди та лісисті околиці, та також величезні газони. Там можна насолоджуватися спокоєм, тишею цього зеленого в даний момент помаранчево-зеленим. Тут є ставок, меморіал Адольфу Максу. Це фантастичний дивовижний невеликий парк. Тут легко можна провести цілу годину, прогулюючись серед густих дерев, уздовж вуличок та стежок. Брюссельські хмарочоси та офіційні будівлі ЄС контрастують із цим тихим парком. До речі, як можна помітити, погода дуже швидко змінюється. То сонце, то раптово стало хмарно, то знову сонце, то дощ пішов. А тепер давайте трошки прогуляємося, а потім потихеньку будемо рухатися в напрямку центру міста.
But with nature won't happen anything. Ich fange mit der Wilderness aus. Ja, vad var det för sätt? 46. 46. Ну що ж, ось і закінчилась наша прогулянка. І також час вже прощатися. Але побачимося в наступному відео. Дуже дякую всім за увагу, час та перегляд. Гарного дня!